Безпека, боротьба зі злочинністю і нові робочі місця – найважливіші завдання Сполучених Штатів. Про це заявив Дональд Трамп у своєму першому зверненні до обох палат Конгресу. На думку Трампа, Америка прагне гармонії та стабільності, а не конфліктів. Тому країні потрібні нові партнери, зокрема і серед країн, що раніше були ворогами. Водночас президент США попросив Конгрес підтримати рекордне збільшення оборонного бюджету аж на 10%. Оскільки Трамп не згадав про Росію, то демократи звинуватили його в повному ігноруванні російської загрози. Зате глава Білого Дому розповів про серйозне посилення контролю за в'їздом мігрантів до країни. Ми не можемо дозволити Сполученим Штатам стати притулком для екстремістів. Тому наша адміністрація розробляє вдосконалені процедури для перевірки мігрантів. Уже незабаром ми зробимо нові кроки, щоб не впускати тих, хто може заподіяти нам шкоду. Також, як і було обіцяно, я доручив розробити план для знищення ІДІЛу – мережі беззаконних дикунів, які вбивають як мусульман, так і християн, а також чоловіків, жінок і дітей усіх віросповідань. Ми працюватимемо з нашими союзниками, зокрема у мусульманському світі, щоб покінчити з цим мерзенним ворогом нашої планети.